яке відношення в козаків було до люльки та що насправді курили козаки. Усім відомо, що неодмінним атрибутом у запорозького козака, крім шаблюки, була також люлька. Відважний, безтурботний запорозький козак потягує люльку. Шабля, люлька, вся родина, сивий коник – то мій брат. Це один з найпопулярніших образів в українському фольклорі. У вільного козака шабля була сестрою, а люлька – дружиною. Навіть іноземці, котрі бували на Запорозькій Січі, свідчили, що козаки люльки з рота не випускали. Випадки легеневих хвороб серед козаків були майже відсутні. Виникає питання, що саме курили козаки? Адже можна просто відповісти – тютюн. Так от ні, не тютюн. Козаки палили трави, тобто суміш трав. Наші рідні цілющі трави, чим покращували травлення, сон, заспокоювали нервову систему. Козаки додавали такі трави, як материнка, м'ята, трилич, терен, траву, яку вони називали тирса, також полин, падуб, чаклун трава, сухе листя валеріани, деревій, чебрець та багато інших трав. Ці трави, що я назвав, мали різні властивості. Материнка додавалася для заспокоєння, м'яту додавали також для заспокоєння та пахощів, хоча її в основному використовували в складі нюхального тютюну. Трилич має властивості зменшувати біль у суглобах. Листя терену, який, до речі, в цей час мав назву Антоніїв вогонь, необхідний для очищення крові після поранення. Рослина, що мала назву козацька тирса, користувалася повагою серед козаків. Дозорців, саме дозорців, бо вона додавала гостроту зору. Полин, як вважали козаки, відвертав чорні думи та вбивав різні зараження, надаючи протимікробну дію. Падуб – гарний антисептик. Козаки також курили чаклун траву, котра діяла як заспокійлива після важких боїв. Козацька люлька – добра думка. Таке старовинне козацьке прислів'я. Буркун застосовувався як запобіжник ревматизму, а також козаки додавали його в люльку, щоб забути все страшне, що сталося у бою. Буркун має властивості знижувати судорожні прояви від охолодження тіла. Заразом ця рослина викликає і галюциногенні ефекти. Про останнє козаки знали, тому вони були дуже обережні. Коли молодиці прагнули прив'язати до себе козаків, вони підсипали до козацького набору трав любисток, щоб любив. А саме ця рослина має антисептичні та протипухлинні властивості. Таким чином у козацькі часи вживали суміш, яку лише умовно можна було назвати тютюном. Запорозькі козаки майже не хворіли на астму, бронхіти. То це теж завдяки козацькій суміші трав. Козаки ніколи не палили в хаті, у курені, навіть в землянці, бо там Бог, вони казали. Тобто висіли святі ікони, котрі вони дуже поважали. Козаки тримали козацьку суміш трав не в кесетах, а в маленьких, міцненьких, так званих діжечках, турчанках або таракуцьках. Хтось може заперечити, скільки шкідливих речовин в тому диму лишалося. Але ж і вплив гарячого диму через слизові оболонки саме бронхів та носової порожнини досить цілющий. Та чи багато треба? Знову згадаємо про гомеопатію. Нарешті досвід адигейців, ульген, нівхів доводить те ж саме. Вони самим лише димом лікували понад 200 хвороб. А щодо люльок, в Україні були більше поширені керамічні люльки. Найбільш часто вони виготовлялися у вигляді простої, вигнутої трубки розміром до 5 см, так звані носогрійки. Місцеві українські гончарі виготовляли люльки найчастіше з білої глини. Дерев'яні ж люльки робилися в основному з бузини, оскільки з нею легко виймалася серцевина. Запорожці козаки вважали люльку дуже важливим атрибутом, тому її берегли як зіницю ока. Недарма гоголівський Тарас Бульба не хотів залишати свою люльку на полі бою, втім, і в полон він якраз потрапив через те, що саме люльку втратив. Випала люлька з табаком.
Не хочу, чтобы Люлька досталась проклятым ляхам.